Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогодні піднімаємо тему, яку багато людей воліли б не чути, але уникати її вже просто неможливо. Ми з вами поговоримо чесно, спокійно і по суті про мобілізацію. Про те, що вже відбувається, що готується і до чого нам усім треба бути готовими. Перш ніж продовжимо, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити важливі випуски. І напишіть, будь ласка, у коментарях, з якого міста, населеного пункту або ж взагалі країни дивитеся наші відео. Це реально допомагає розуміти нашу аудиторію. Мобілізація вже змінюється, і насправді це тільки початок. Давайте скажемо прямо. Те, що ми зараз бачимо на вулицях, у військкоматах, або як їх по-новому називають ТЦК та СП, у новинах, це лише м'який варіант того, що може бути далі, якщо війна триватиме. Причина насправді дуже проста. Ресурс людей обмежений. Ті, хто пішов добровільно, вже давно на фронті. А переконати нові маси людей піти добровольно сьогодні практично нереально. Ні мотивації, ні бажання, ні сил. Саме тому держава робить ставку на посилення процедури. Строгіше, швидше, без виключень. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Алгоритми тоді краще показують його тим, кому це дійсно важливо. Страх, невизначеність і хаос на вулицях. Маю багато повідомлень від людей, які кажуть: я вже боюся підходити до будь-кого у формі. Не знаю, хто це, що буде далі. І, ви знаєте, я розумію чому. Там, де має бути порядок, з'являється хаотичність. Там, де має бути чітка логіка, бачимо жорсткі вилови. Уже зараз є випадки, коли чоловіків забирають, навіть не надто розбираючись у деталях. І це сигнал, що процеси переходять у більш активну фазу. Друзі, обов'язково поширте цей випуск у соціальних мережах. Людям треба розуміти реальність, а не жити в якихось там ілюзіях. Політики кажуть одне, а реальність каже інше. Що ми постійно чуємо? Все під контролем. Ми рухаємося до миру. Мобілізація – це щось далеке. Але факти – штука вперта. У зверненнях перших осіб майже жодної конкретики щодо мобілізації. Про війну говорять, про реформи говорять, прізвища згадують, але тема мобілізації – табу. І на фоні цієї тиші можна зробити один висновок. Коли влада мовчить, система працює сама по собі, за жорстким сценарієм. 30 тисяч на місяць – цього замало. За офіційними оцінками, приблизно 30 тисяч людей щомісяця поповнюють склад Збройних сил України. І цього, як визначають самі військові, недостатньо, щоб тримати фронт у нормі, особливо на довгій дистанції. Насправді все це не тому, що люди погані, а тому, що мотивація падає, виснаження величезне, війна триває вже занадто довго. І навіть якщо завтра повернуть в Україну кілька сотень тисяч українців із-за кордону, це не вирішить проблему автоматично. Дві дороги. І насправді обидві складні. Держава зараз працює за принципом: готуємося до гіршого, але мріємо про краще. Тобто, офіційна риторика м'яка, але внутрішні процеси жорсткі. Мир можливий, але його гарантій немає. І поки є хоч 1% ризику, що переговорів не буде, система накопичує людей про всяк випадок. Чому вдарили по студентах 25+? Тепер будемо говорити, знаєте, про найболючіше. Останні роки кількість вічних студентів зросла на десятки тисяч. Хтось дійсно справді хотів здобути освіту, але величезна частина робила це лише для того, щоб уникнути служби. Тепер університети отримали чітку команду. Прогулюєш – відрахування. Не підтвердив відвідування – відрахування. Порушив правила – відрахування. А відрахування означає, що ти автоматично повертаєшся в поле мобілізації. І тут треба просто чесно сказати: держава більше не буде закривати очі на фіктивне навчання.
До речі, я періодично нагадую, підпишіться на канал Newsroom, якщо ще не зробили цього. Для вас це не складно і, хочу зауважити, корисно, а для нас це дуже і дуже важливо. Категорія 50+, більше не недоторканні. Ще одна ілюзія, яка зараз руйнується. Мені теж, до речі, пишуть, що після 55 не забирають, а після 58 взагалі не чіпають. Але факти, друзі, інші. Є випадки і у 58, і у 59, і навіть тих, кому лишився місяць до виходу за межі віку. Їх теж, на жаль, мобілізують. Тому міф «мене це не торкнеться, бо мені вже під 60» не працює. Якщо ви в цій групі, обов'язково перевірте свої документи і статус. Це один із рідкісних способів убезпечити себе. Закон одне, практика інше. Найбільша проблема зараз у тому, що закон каже одне, а на практиці все звучить інакше. Так, у судах виграють справи. Так, іноді відновлюють права. Але відсоток таких випадків, друзі, він мізерний. Більшість не бореться. Не пише заяви, не тримає копії документів. І через це люди стають повністю беззахисними. То що ж робити? Я кажу вам зараз абсолютно практичні речі. Якщо ви, наприклад, студент, ходіть на всі пари, оформлюйте довідки, зберігайте всі папери. Якщо вам 50+, перевірте військовий облік. Візьміть копії рішень про зняття, якщо вас включили знову. Це порушення. І треба діяти, а не чекати. Ну а для всіх інших медичні документи треба тримати в порядку. Сімейні підстави мають бути всі оформлені. Бронювання має бути актуальним. Усі довідки у копіях і в електронному вигляді. Не існує іншого захисту, окрім документів. Емоції не захищають. Крики не захищають. Слова, знаєте, на кшталт «мені казали в телеграмі», тим більше не захищають. У нас на сьогоднішній день є дві дороги для країни. Сьогодні ми стоїмо на перехресті. Дорога перша – переговори та мирне вікно. Якщо воно відкриється, мобілізація може частково зменшитись, але не факт. Це не гарантія, але все ж таки шанси є. Дорога друга – затяжна війна. У цьому випадку все, що ви бачите зараз, стане лише початком. І мобілізація буде жорстокішою, і облік буде тотальнішим, і лазівок не стане взагалі. Мої знайомі військові кажуть прямо, машина мобілізації вже розкручена, і вона інерційна. І головне, не лякайте себе зайвим. Є політики, які спеціально нагнітають ситуацію, щоб набрати рейтинги. Заберуть всіх, зженуть мільйони, підуть по всіх. Не ловіть це на себе. Сигнали треба читати не в ток-шоу, а в документах, постановах та наказах. Бо старе правило працює і досі. З папірцем ти людина, без папірця тебе просто змиє система. Друзі, тримаємо голову холодною. Так, погоджуюся, часи складні. Так, мобілізація посилюється, але паніка зараз – це найгірший варіант. Ставте вподобайку, якщо цей матеріал був для вас корисним. Підписуйтесь на канал Newsroom, щоб бачити наступні випуски. Пишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся. Ми читаємо абсолютно кожного. І, будь ласка, поширюйте це відео, бо інформація сьогодні – це теж захист. Ми продовжимо тримати вас в курсі. Чесно, відкрито і без прикрас. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. 5, 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Малих донатів, друзі, не буває. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.